Катерина Слав – сторіччя тому. Відтворений у кінокартині першого місцевого кінооператора, нашого земляка, людини-легенди Данила Сахненка. Запорізьку Січ почали знімати у 1911-му. За рік пройшов прем'єрний показ. У повнометражному варіанті картина не збереглася. Уривки знайшли в архівах Росії. Але й у такому скороченому вигляді стрічка вражає глядачів. Жанр німого кіно, кажуть, дуже емоційний. Це щось неописуеме, тому що ці дані 100 років. Назад, то, что сейчас снимают уже, как бы это все происходит при нас. А это было когда-то очень давно, даже не за времен наших бабушек. Очень понятно, например, все эмоции, все, что происходит в данный момент на экране, все передает, в общем, настолько отрежиссировано, можно сказать. Місце зйомок – село Лоц-Кам'янка. Тут зніматимуть і ремейк легендарної картини. Этот фильм снимался именно в этих местах. Мы решили ровно 100 лет спустя снимать этот фильм. Он снимался как раз именно вот в эти дни. За давньою кіношною традицією розбивають тарілку. На щастя, аби кіно вдалося. Працюватимуть над картиною кінематографісти з усієї України. Ідея зробити реконструкцію цього фільму «Запорізька Січ» прийнята правлінням Національної спілки кінематографістів і оголосились 5 груп з України брати участь у відновленні цього кіно. Зараз вирішують організаційні питання. У планах розпочати зйомки вже незабаром. Ірина Долгопола, Олексій Олійник, деталі.